біля тину, за хатиною. На краю села прощався козак з дівчиною до самого Різдва. Дівчина гірко плакала, козак її втішав. Не плач, скоро побачимося. Похід він поспішав. На Січ спішить з товаришем. Там ждуть його, там ждуть їх козаки. Але в бою загине він від вражої руки. А дівчина зостанеться з дитятком на руках. І все життя тинятиметься по наймицьких кутках. Як я вже казав, як карта ляже. Може вірш спочатку появитися, а потім картина, а може наоборот, спочатку картина появитися, а потім вірш. Може появитися картина на якусь пісню. От, така була у мене робота. Тут 18 робіт. От. Я приїхав з Володимира Волинського. Займався, а раніше займався різьбою. Що опанував? Теж сам. Ну, по-перше, я з самого дитинства цікавився цією тематикою. Я любив читати книжки художні про козаків. Так, і почав шукати літературу, почав більше читати, більше довідуватися про побут, про те саме, про звитяги козацькі. От так в мене і почали народжуватися козацькі роботи. Мої близькі весь час знали, що я малюю, що я вмію малювати. Але так, як кажуть, те саме, коли я вже серйозно зайнявся малювати, як сідаю малювати, мене вже ніхто не чіпає. То, що знають, що і те саме, що мене чіпати не вольно. Та не вольно чіпати. Але критикувати мене вольно скільки хочеш, скільки нерви вимотають, що далі нема куди. А от як ставити саме писати на козацьку тему, так і постригся. Жінка, правда, чуть не забила мене, але нічого, стерпілася. Теперішня ситуація, то дуже-дуже тяжка тема. Років би мені так от, з 15-20 назад і здорові ноги, я б не задумаюсь пішов би. В першу чергу, тому що я людина військова, я служив в такому місці, як кажуть, де і стріляли, як кажуть, і вбивали, якщо треба було. От. І я б краще сам пішов би, ніж ті молоді такі от хлопці. Якщо не буде тут зради більше, наші переможні. Ну якщо так буде продовжуватися, це буде надовго і нудно. Це по-перше. По-друге, читайте історію. Починаючи з 14-го року, 914-го, і прочитайте то все, і проаналізуйте. Все в житті повторюється.